Три людини на Черкащині померли від коронавірусу за останню добу. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. Водночас у Черкасах друга спроба послабити карантин. 1 травня міськвиконком уже скасовував низку обмежень у місті. Утім, підприємці тоді не поспішали відновлювати роботу, а невдовзі і Черкаський окружний адміністративний суд зупинив рішення місцевої влади. Відсьогодні набуло чинності рішення уряду про послаблення карантину, про те, як місто повертається до нормального життя та роботи, розповість Яна Лимаренко. З дівчатами знайомиться, должен бути готовий. Мешканка Черкас Анна з дворічним сином прийшли до барбершопу, аби зробити малому стильну зачіску. Вони тут перші клієнти після відкриття. Кажуть, дуже цього чекали. Да, дуже. Тому що, ладно, у мене длинні волосся, я як-то переживу. Ну, от, наприклад, у дитини це ж невозможно підстричь. Сфера красоти, б'юті, вона, в принципі, могла функціонувати. Тому що, ребята, ну, логічно подумайте, здесь ви приходите по записі, не йде столпотворення. За час карантину, поки заклад не працював, тут звільнилися 4 майстри, а сама перукарня мала чималі збитки. Тому дуже зраділи, коли їм дозволили відкритися. Запевняють, працюють за новими антикоронавірусними стандартами. Перукарі та відвідувачі у захисних масках. Всі поверхні обробляють антисептиками і працюють лише за попереднім записом. Ми почали працювати. На даний момент у нас 3 крісла, але працюють тільки 2, щоб дотримуватись норми. Обробляємо руки ми, як завжди. І інструмент теж самий. У нас, в принципі, нічого не змінилось. Тільки ми оділи маски, одягли. Кафе та ресторани, які відкрили свої літні тераси, зустрічають своїх перших відвідувачів. Ми помітили, що по 2 стільчика, що перед нами ось буквально протерли столика, тому наче всі заходи безпеки є. Чесно кажучи, чекали, бо вже вдома трошки важко сидіти, вже хочеться кудись вийти в люди. Зміни майже не торкнулися роботи громадського транспорту. У Черкасах він курсує вже тиждень. Відколи це дозволив міськвиконком. Єдина умова – дотримуватися санітарних правил. Кількість пасажирів тільки сидячі, сидіння заповнені, обов'язково всі в масках повинні бути. Просимо одягати маску до того, як заходять в салон. Всі нормально реагують. У парках та зелених зонах міста зміни майже непомітні. Адже тут навіть під час суворого карантину завжди було велелюдно. Як на мене, послаблення карантину – це насамперед тест на людську відповідальність. То я вважаю, що підтримати малий бізнес, приватний бізнес варто, але з дотриманням всіх вимог, аби не поширювався вірус далі. Поки що черг та порушень правил у щойно відкритих закладах немає, але місцева влада нагадує, це ще не цілковите скасування карантину, а лише пом'якшення. Тому соціальної дистанції та індивідуального захисту дотримуватися необхідно. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, 5 канал.